Шановні, вітаю вас. Східний напрямок. Війна на сході. Ситуація поблизу і в самому місті Бахмут, ну буквально на вістрі російської атаки, масованих обстрілів. Росіяни намагаються зробити із Бахмутом те ж саме, що вони, наприклад, зробили із Попасною. Тобто знищити місто. Місто, за яке зараз ідуть запеклі бої. Саме там, в районі Бахмуту, перебуває в складі батальйону «Свобода» Андрій Іллєнко, офіцер Збройних сил України, батальйон «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго ранку. Наскільки цей ранок на цьому напрямку є добрим для українців? Ну, ситуація складна, звичайно. Йдуть важкі бої. Знаєте, зараз Бахмутський напрямок – це такий, я це називаю, такий ремікс Першої і Другої світової війни, тільки з дронами і значно точнішою артилерією, ніж було в ті часи. Дійсно, ситуація складна, але насправді на сьогоднішній день якби якихось приводів для якогось такого там, скажімо, паніки чи негативу немає. Тобто українські війська міцно тримають рубежі, є повне, скажімо, розуміння, що немає ніяких причин вважати, що ворога мають бути якісь успіхи. Вони кидають все, що тільки можна сюди зараз. Вони намагаються показати хоч якийсь, ну, хоч локальний успіх, але несуть величезні втрати, і наші війська мужньо відбувають всі атаки. Якщо є можливість, ідуть вдалі такі контрнаступи. Бахмут повністю під українським контролем, тобто на сьогоднішній день там це дійсно така фортеця, яка тримається і в тому числі дає можливість на інших нам діяти наступально. Там на півдні, на Харківському напрямку, а в даному випадку сюди стягнуті, ну, великі сили ворога, скажімо так, і вони розбивають собі методично розбивають собі лоба в українську оборону в цьому районі. Але, звичайно ж, все тримається на отих звичайних солдатах в окопах, які витримують весь цей тиск, які вбивають ворога, які терплять уже в тому числі зараз і погодні умови, які вже стають все складнішими, тому що ми зараз знаходимося, як ви розумієте, в пізній осені, це багнюка, попереду вже зима, і всі це прекрасно розуміють, але бойовий дух дуже високий в наших. Також хотів би відмітити прекрасну роботу артилеристів українських, які, ну, ювелірно працюють проти ворога. Тому от така ситуація. Тобто це така от складна, виснажлива фронтальна війна, але я переконаний абсолютно, що перемога за нами. Андрію, як ви думаєте, чому ворог стягнув такі сили та чому йому настільки важливий Бахмут? А і наскільки мені відомо, там, наприклад, діють ці елітні підрозділи для росіян, елітні мається на увазі, яких називають вагнерівцями, так? Чому для них настільки важливий Бахмут? Ну, Бахмут – це фактично ключ до всього північного Донбасу. Бахмут – це достатньо велике місто, тобто це і з політичної точки зору важливо. В свій час Бахмут був, до речі, навіть адміністративним центром майбутньої, потім уже Донецької області. Бахмут – це вузол доріг. Також, я так розумію, що на фоні оцих всіх поразок, які російська окупаційна армія несе в Україні останні місяці, вони хочуть з усіх сил показати хоч якийсь локальний навіть успіх. І от саме з цієї точки зору Бахмут для них дуже важливий. Але бої за Бахмут тривають уже фактично декілька місяців. І весь цей час ворог не може показати якихось результатів. Тобто так вони можуть там, не знаю, штурмувати якусь позицію там декілька тижнів.
І такі випадки були, понести просто величезні втрати, навіть зайняти цю позицію, але потім через якийсь час українські сили контратакують і за декілька годин відіб'ють ту позицію, яку вони штурмували декілька тижнів. Такі випадки вже були. Тобто це є, ну, от реалії сьогоднішньої війни на цьому напрямку. Стосовно їхніх підрозділів, так, вони сюди стягнули багато сил, в тому числі зараз тут знаходиться оцей сумнозвісний Вагнер. Але що можу сказати, що зараз, безумовно, там є ще якісь професійні вбивці, професійні найманці, але в основній своїй масі це зеки, це оці от мобілізовані з тюрем, тобто їх реально багато, і їх сьогодні використовують просто от як чорну піхоту, як абсолютний такий розхідний матеріал, тобто проводять ними абсолютно божевільні штурми в лоб на нашій позиції, проводять ними, ну, фактично розвідку боєм, тобто посилають їх для того, щоб їх вбили, але ті, хто стоять за ними, побачили там, де знаходяться якісь вузли оборони наші і так далі. Тобто фактично от таким чином це відбувається. Їх, ну, тобто москалі ж ніколи не жаліють своїх, а тут для них оцей от оці зеки, вони взагалі, ну, вони їх за людей не вважають, тобто це просто м'ясо, яке вони посилають на убой, і вони там, ну, оці всі прифронтові, ну, власне, безпосередньо на фронті ці всі посадки, сіра зона, вона просто завалена російськими трупами, і в основному це якраз оця от публіка, тобто це от зеки, от, і от новомобілізовані, яких вони просто посилають на, ну, на абсолютно вірну смерть, тобто там ніхто навіть не думає про те, що вони виживуть, тобто їх просто посилають в атаку, вони гинуть, потім іде вже там друга хвиля, третя хвиля, і от таким чином така у них тактика. Ну, зрештою, нічого не змінилося, москалі завжди так воювали, і це їх стиль. Як гарматне м'ясо використовують зеків, але я так розумію, що є серед них і ті, кого вони просто відловили на вулицях міст, так і послали зараз на фронт. Так, да, безумовно, є такі, але ті, кого брали в полон, зокрема, за останні дні, це все зеки. Тобто, от прям тенденція. Андрію, здаються в полон росіяни? Так, да, є випадки. Ну, тобто, от, це не є, скажімо так, на сьогоднішній день масово, тобто це не то, що там, ну, принаймні ми, я говорю про наші підрозділи, ну, але, да, здаються. Ну, більшість просто гине в цих безсмисленних атаках, але ті от щасливчики, яким вдається вижити, вони здаються в полон. Андрію, що ви можете сказати про втрати з українського боку, оскільки ми розуміємо, що це зараз один з найгарячіших напрямків, в принципі, так, на фронтах? Ну, на жаль, є і втрати з нашого боку, але ви ж розумієте, що у нас абсолютно інша філософія. Тобто українська філософія – це філософія цивілізованого світу. Для нас кожен воїн, кожен солдат – це особистість, і це наш побратим. І кожен абсолютно той, хто гине в бою, це для нас герой, і це для нас трагедія, коли хтось гине. Якщо ми говоримо, і це я говорю про всю українську армію, це підхід, от, власне, нашої армії. Якщо ми говоримо про ворога, то їм абсолютно плювати. Тобто вони не рахують, вони не вважають це якоюсь проблемою. Вони самі називають власних солдат розхідним матеріалом. У нас зовсім інша філософія, у нас в цьому плані європейська філософія, цивілізована філософія. І, звичайно, командири все роблять для того, щоб перш за все, звичайно, знищити ворога, це задача номер один на війні. Але, звичайно ж, не менш важлива задача – це зберегти життя наших солдат. І всі дії, всі операції, вони продумуються саме з метою, щоб мінімізувати втрати з нашого боку. Так, ми розуміємо, що це є люта війна, якої Європа не бачила з 45-го року, і на цій війні, на жаль, не може бути без втрат. Але це завжди сприймається дуже особисто кожним, і можу сказати, що дійсно все робиться для того, щоб в цих втрат було якомога менше. Як ви окреслите інтенсивність обстрілів самого Бахмуту? Та? Тому що, на жаль, російська артилерія добиває до самого міста.
Наскільки зараз Бахмут зруйнований з точки зору нищення росіянами цивільної інфраструктури? Достатньо багато руйнувань, тобто сказати, що зараз місто там повністю зруйноване, я так сказати не можу, але звичайно руйнувань багато, обстріли постійні, дійсно ви маєте рацію, їх артилерія добиває до міста, тобто, ну а там далі ви ж розумієте, вони ніколи не парились і вже за ці місяці війни всі побачили, що москалям абсолютно байдуже, куди прилітає їх снаряд, тобто вони там немає для них різниці, вони можуть стріляти по будь-яким абсолютно об'єктам, цивільним, інфраструктурі і так далі. Ну, тобто це абсолютно їх не турбує. Тому, да, звичайно, є прильоти, є руйнування, але, в принципі, скажімо так, для військових на війні це, хоч це звучить і, я розумію, доволі, як то кажуть, можливо, незвично для когось, але для військових на війні це доволі звична ситуація, коли по тобі стріляють. Щодо цивільних, то ми весь час наголошуємо, що цивільним треба евакуйовуватися з зони бойових дій, з прифронтової зони. Це елементарна логіка, тому що як би там не було, але життя важливіше, якщо людина не бере участі безпосередньо в обороні, то їй нема чого робити в зоні бойових дій. А які висновки з цієї війни ми маємо з вами зробити? Як ви вважаєте? Ну, мені складно насправді відповідати на це питання, тому що в моєму світогляді, як би це дивно не звучало, глобально, якщо ми говоримо про якісь історичні процеси чи геополітичні, в моєму світогляді взагалі нічого не змінилося за останні там 9 місяців, тому що для мене і так це було очевидно давним-давно, що Росія – це наш абсолютний екзистенційний історичний ворог, що ми ніколи не зможемо з ними співіснувати, якщо Росія буде існувати далі в форматі імперії або не до імперії, що весь російський вплив в Україні, в тому числі культурний вплив, він є згубний і просто вбивчий для нашої країни і так далі. Тобто для мене це все було очевидно давним-давно. Я не кажу, що я там якийсь суперрозумний, ну просто мені пощастило вирости в родині, де це було очевидно. І ну так сталося, що ну, фактично там 16 років я долучився до політики, до свободи і ну всьому-всьому виростав, можна сказати. А стосовно загалом українського суспільства, то напевно зараз дійсно для абсолютної більшості ці речі стають теж очевидними. Якби ми в повному розумінні зараз стали уже такою зрілою нацією, яка дійсно розуміє свій історичний шлях, розуміє своє майбутнє, хоче цього майбутнього, бачить це майбутнє, і нас дійсно об'єднує величезна внутрішня національна солідарність. А висновки, ну, вони очевидні, тобто я переконаний, що якщо ми хочемо бути дійсно, ну просто якщо ми хочемо бути, я би так навіть сказав, якщо ми хочемо бути, то звичайно ж ми повинні будувати сильний сектор національної безпеки і оборони, максимально будувати сильну армію, тому що ця небезпека зі сходу, вона, на жаль, навряд чи кудись зникне. Навіть якщо ми дійдемо до того, що буде взагалі там тотальна перемога і навіть Росія розвалиться там на якісь там нові держави, все одно це буде зона нестабільності, це буде зона постійних конфліктів і так далі. Тобто у нас східний кордон все одно буде дуже довго ще достатньо неспокійним. Тобто нам потрібно мати величезну і сильну армію, нам потрібно бути внутрішньо єдиними, нам потрібно розуміти свою ідентичність, важливість цієї ідентичності. Тому що, як ми бачимо, що ця війна, вона насправді, перш за все, війна за ідентичність. Тобто москалі проголосили, що вони просто, ну, вони не визнають наше право на існування. Вони не визнають право на існування української ідентичності. Якщо ти хочеш бути українцем, вони хочуть тебе за це вбити. І все. Тут якби крапка. Відповідно, це важливо. І це те, що, власне, нас робить тими, хто ми є. Ну, а висновки, чесно, я би навіть зараз такими, ну, це я говорю про глобальні речі, а про якісь тактичного рівня речі рано говорити, тому що ми впевнені абсолютно в нашій перемозі, але війна ще триває. І попереду ще багато боїв, і ми маємо до цього готуватися сьогодні, перш за все. А вже коли буде перемога,
то будемо думати вже про наступні кроки. А якою має бути Росія? Тому що ми розуміємо, що якщо ми їх відкотимо просто там на кордони до 2014 навіть року, та, ми все одно не гарантовані, що не відбудеться знову наступного удару після того, коли вони сконцентрують свої сили. Отже, з точки зору українців, дискусія про те, якою має стати Росія, щоб вона не загрожувала світові, наскільки на сьогодні актуальна? Ну, ви абсолютно праві. Справа в тому, що навіть за такого сценарію, коли ми відвоюємо всі наші конституційні території, включно з Кримом, але при цьому Росія продовжує існувати там плюс-мінус в нинішньому форматі, навіть якщо там зміниться політичний режим, там, наприклад, прийде якась більш ліберальна влада, умовно, да, я в російських реаліях говорю про ліберальну. Все одно це абсолютно не означає, що ця проблема знята. Тобто вони будуть зализувати рани, вони будуть вирощувати це відчуття реваншу, реваншизму. І рано чи пізно, власне, там знову з'явиться такий от режим, можливо, навіть ще більш відморожений, ніж сьогоднішній, який знову поведе їх проти нас на війну. Тобто це все буде питання часу. Це все одно буде питання часу. Тому, звичайно, що якщо ми говоримо про стратегічне вирішення цього питання, то це лише остаточний розпад Російської імперії. Тобто Росія – це недорозвалена імперія. Це імперія, яка, власне, мала розвалитися ще 100 років назад і, власне, розвалилася в 17-му, там, 18-му році минулого століття. Але завдяки більшовицькому перевороту, завдяки оцим ідеологічним маніпуляціям, їм вдалося фактично перезібрати цю Російську імперію на трошки інших засадах, але, по суті, це була та ж сама Російська імперія, тільки яка називалася Совєтський Союз. І Совєтський Союз теж розвалився, але сьогодні ми бачимо, що вони намагаються його відновити, ну, Російську імперію відновити, їм байдуже, як вона там буде називатися, тобто суть в цьому. І так само сама по собі Російська Федерація, навіть якщо не брати ті території, на які вони сьогодні намагаються, які вони намагаються сьогодні загарбати там в Україні чи в інших країнах, там в Молдові, в Грузії, все одно навіть сама по собі Російська Федерація в її якби міжнародно визнаних кордонах, це все одно імперія, це все одно величезна кількість національних республік, це все одно величезні території, які, власне, тримаються завдяки цьому імперському контролю. Тому стратегічно, звичайно, результатом цієї війни це має бути остаточний розпад Російської імперії. Тобто це війна за збереження Російської імперії, яка має закінчитися для них поразкою і остаточним розвалом Російської імперії. Тобто, да, дійсно, в ідеалі на території сучасної Російської імперії має виникнути, в найкращому варіанті там 3-4 десятка нових держав. Тобто, перш за все, це всі національні республіки. Я думаю, що це ті ж самі, той же самий там Далекий Схід, Сибір і так далі, які, власне, мають існувати в майбутньому вже як незалежні держави. І, власне, в такому плані це буде, можна сказати, вже такий осиновий кілок в тіло цієї вже цього трупа, цього зомбі, який намагається встати з могили і хапає за ноги тих, хто хоче подалі від цього цвинтаря втекти, зокрема нас. Але ми маємо теж розуміти, що все одно, я вже про це говорив на самому початку, це буде зона нестабільності. Очевидно, є дуже велика ймовірність, що результатом поразки в війні з Україною стане громадянська війна в самій Росії, яка може йти за багатьма лініями це протистояння. Тобто ми маємо готуватися, що да, там буде неспокійно, і ми маємо розуміти, що наш східний кордон – це фронтир. Зрештою, нічого нового, так було 1000 років назад, цілком можливо, що так буде і через 1000 років. Ми на фронтирі. Тобто, коли ми говоримо, що Україна в центрі Європи, це прекрасно, але, на жаль, це не зовсім так. Ми знаходимося на краю Європи. Тобто, от ми є от той крайній форпост цивілізації перед диким степом, перед оцією територією, з якої до нас постійно приходили орди, приходили, власне, ті, хто намагалися нас знищити. Тому зараз так само нічого, в принципі, катастрофічно, нічого категорично нового, ми, як бачимо, в історії не відбувається. По суті, те саме.
Але, звичайно ж, імперія має бути остаточно доруйнована, і тоді дійсно з'являється шанс на те, що все-таки на цю територію, постросійську територію, потихеньку буде приходити якась цивілізація, і в результаті ми вже не будемо жити в постійній напрузі, в постійному очікуванні нової війни. Приходили в Україну, постійно приходили зі сходу орди і орки. Ну, тобто мало що змінюється. Як ви вважаєте, вистачить у цивілізованого світу того, що називається політичної волі, позбавити того, що залишиться від нинішньої Російської Федерації, ядерної зброї? Погодьтеся, це дуже важливо. Ну, цей варіант, він необхідний, тому що якщо ми говоримо про розпад імперії, то безумовно це має бути і питання вирішення майбутнього російської ядерної зброї. Звичайно, можливо, для когось навіть сьогодні на фоні всіх цих поразок, яких несе Росія, для багатьох це можливо виглядає як якийсь там малоймовірний чи навіть фантастичний сценарій. Але розпад Радянського Союзу теж здавався малоймовірним і фантастичним сценарієм. За декілька місяців до того, як власне він остаточно розвалився, американський президент Джордж Буш старший приїжджав в Київ і давав свою відому промову, де фактично закликав Україну не виходити з Радянського Союзу і вважав, що Радянський Союз має існувати далі, там на якихось оновлених засадах, але менше з тим. А проходить буквально там місяць-два, і Радянський Союз закінчується. Тобто я впевнений, що саме таку задачу треба ставити. Тобто треба ставити задачу деконструкція цієї імперії, деконструкція цього державного утворення. І безумовно, одна з складових цієї деконструкції – це денеклеоризація постросійської території. Тобто це одне із завдань, яке має світове співтовариство виконати для того, щоб уникнути дуже небажаних кризових сценаріїв, які можуть виникнути. Тому що, ще раз скажу, наприклад, сценарій повномасштабної громадянської війни в Росії або на постросійській території після поразки в війні з Україною, остаточні поразки, це дуже ймовірно. І тому, ну, я думаю, є, в принципі, можливості і методи в сильних держав світу, в світової, скажімо, цивілізованого світу. Та й насправді не тільки, якщо ми говоримо навіть про той же самий Китай, наприклад, я теж не думаю, що вони будуть зацікавлені в тому, щоб failed state, яким уже потихеньку стає, не потихеньку, а вже дуже швидко стає Російська Федерація, наприклад, володів ядерним потенціалом і з абсолютно непередбачуваними наслідками. Тобто, тому саме таку задачу треба ставити. І про забезпечення. Так, ми входимо в зимовий сезон. А як ви оціните рівень забезпечення? І, можливо, чого не вистачає? В чому є потреба допомоги бійцям, які зараз перебувають, ну, на вістрі Східного фронту? Я можу сказати, що коли у нас виникає, нас забезпечує, ми регулярний підрозділ, тобто нас забезпечує держава, Національна гвардія. Звичайно, дуже багато допомагають волонтери, низький їм уклін, тому що, ну, реально вони витягують дуже багато чого. Війна – це процес, коли всього треба багато і вже зараз. І на війні дуже багато речей, вони швидко виходять з ладу, втрачаються, знищуються. І тому постійний потік оцієї допомоги, він необхідний. Коли у нас виникає якась потреба, ми завжди про це звертаємося, ми пишемо про це публічно. От, зокрема, зараз нам потрібні повнопривідні джипи, тому що в цій багнюці тільки вони можуть проїхати. У нас трошки дефіцит з цим. І я про це пару днів назад писав пост. Там деякі інші речі. Ну, тобто, в принципі, я не можу сказати, що там всього вистачає, тому що це просто так не буває на війні. То це апріорі неможлива ситуація на війні, коли всього вистачає. На війні завжди всього не вистачає. Але якихось критичних проблем, ну, насправді, справляємося. І ще раз скажу, дякую волонтерам. Та й давайте відверто, зараз вже не 14-й рік. Сьогодні вже зовсім по-іншому працює забезпечення державне. Це небо і земля порівняно з тим, що було там 8 років тому. І все ж таки сьогодні ми бачимо вже зовсім інший рівень матеріального забезпечення, який ми відчуваємо з боку держави.
Ми з вами спілкуємося, і достатньо стабільний інтернет я фіксую. А чи можу я зробити висновок, що старлінки працюють стабільно, попри всю інформацію, яка була раніше? Старлінки працюють. Можу сказати, що це коли почалася оце вся мутні заяви Ілона Маска, то щось воно трошки гірше почало працювати. Не знаю, може це просто психологічно щось. Ну, були, от принаймні я відчув, що старлінки якось трошки почали гірше працювати. Але насправді я не думаю, що це якось напряму пов'язано. Старлінки працюють. Тобто, на щастя, зв'язок нормальний. Дякую дуже, дякую. Друзі, на зв'язку з нами був Андрій Іллєнко, лейтенант. Андрію вітаю, до речі, з присвоєнням звання лейтенант, що сталося не так давно. І наші вітання всім бійцям Збройних сил України, Національної гвардії і батальйону «Свобода». Дякую. Слава Україні! Героям слава! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.